Хто-хто, а фани Coldplay не обділені увагою своїх улюбленців. І зовсім скоро на їхній вулиці буде подвійне свято. Як багато хто пам'ятає, недавно колектив анонсував вихід свого 6-го альбому «Ghost Stories». Більшість прихильників засмутилась, коли дізналась, що до платівки увійдуть усього 9 треків. Як виявилось, дарма. Команда на чолі із Крісом Мартіном не обмежиться 9 новими композиціями. Гурт випустить іще декілька пісень у рамках студійного проєкту. Спеціальне видання буде доповнене треками «All Your Friends», «Ghost Story» і «Oh». Свої історії про привидів Coldplay представлять світу 19 травня. Декілька пісень з альбому шанувальники вже мали змогу оцінити, зокрема «Magic» і «Midnight». До речі, артисти розщедрились ще й на кліп. Відеоряд отримала композиція «Midnight». Поява цієї новинки неабияк здивувала фанів, оскільки новий матеріал кардинально відрізнявся від усього, що гурт презентував раніше. У будь-якому разі, інтерес до майбутнього релізу рокери точно підігріли. Чекали і дочекались. Анастейша повертається із новим альбомом. Її грандіозний камбек відбудеться вже у травні цього року. А поки шанувальники творчості 45-річної виконавиці мають нагоду дізнатись подробиці майбутнього релізу. Платівка, що стане 6-ю у дискографії зірки сцени, отримала назву «Resurrection». До стандартної версії лонгплея увійдуть 10 композицій. Ну і, звичайно, на меломанів чекає ще й делюкс-видання, доповнене 4 бонусними треками, серед яких, до речі, опинилась друга частина хіта «Left Outside Alone» і вже відомий слухачам сингл «Stupid Little Sins». Вихід студійника «Resurrection» запланований на 5 травня.